Слава Богу, брати і сестри. Значить, сестри, будь ласка, в хорі є багато місця, бачите? А в залі там і ззаді вже немає місця. Будь ласка, пройдіть, займіть місця в хорі. Поки зібрання не почалося, пройдіть, будь ласка. Браття теж, браття молодія. Бачите, ззаді теж є місця. Слава Богу, браті і сестри. У нас нужда сьогодні большая. Молитися за Україну. Просить всіх, хто ще не участвував в зборі на контейнер, тому що зима, холод, щоб і этот вопрос рішився. Больні, от брат заявляв, жінки в больниці. За дітей, які пойдуть в воскресну школу, група братів пойде во время служення совершити над ними молитву, щоб все це Бог благословив. Хор поющий, проповідуючих Євангелія. Христос сказав, ви без мене не можете робити нічого. Тому ми будемо просити Бога. Я читаю таке місце, Писання, яке воно всім поможе, якщо ми будемо приймати його в наше серце. Ісаї, 40 глава, стих 29, 30 і 31. Якщо ти утомився, то здесь сказано так. Он дає утомленному силу. Якщо ти изнемог, то он утомленному силу и изнемогшим дарует крепость. Утомляются юноши. Молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновляться в силе, подымут крылья, как орлы, потекут и не устанут. Надежда на Бога. Только в Боге, Давид сказал, успокаивается сердце мое. Только в имени Иисуса Христа мы можем получить силу, поддержку, изнемогшие, израненные, ослабившие. Вот здесь мы прочитали, что Он дает утомленному силу, изнемогшему дарует крепость. Утомляются и молодые люди, падают и ослабевают, а надеющиеся на Господа обновляться в силе. Нам нужно обновление в силе. Подымут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Будем молиться также за мир на Украине, потому что так немножечко вроде притихло, но оно в затишье бывает, потом и нападение опять. Все может быть. Молитвы наши должны непрестанно молиться, мы должны и по домам, не только в церкви, но молиться и по домам, везде и всюду о том, чтобы Бог даровал мир на Украине. Гибнут люди. Вот мне брат Толик сказал, Кальчик, что Марийке родственник привезли, уже не узнаешь, гробику, сколько там дней он пролежал, пока нашли. Люди падают, люди уничтожаются, молодые люди идут, которые без опыта, и они погибают на войне. Война только выгодна дьяволу, потому что он пришел красть, убить и погубить. Война не выгодна ни в церкви, ни в мире. Один из братьев сказал, у нас был такой высокий человек с палочкой, и говорит, братья задали вопрос там братской, брат, а как между церквями, русскими и украинцами? Говорит, тоже есть проблемы. Если вот это вошло уже даже в церковь, это тяжелое положение. Будем просить, чтобы мы молились друг за друга, поддерживали друг друга, ибо такова воля Божья во Христе Иисусе. Духа не угашать, пророчества не уничижать, все испытывать, хорошего держаться. Помоги мне и вам Бог. Приуставши, совершим молитву, попросим благословения на хор, на все служения.
Наш добрий пастир, ми благодаримо тебе за твою безграничну любов і милость. Дай, Господь, прославить тебе, возвеличить ім'я Святое. Ти Бог утішення, ти Бог радості і міра, ти Бог утішення, Боже великий, рад заявляв молитися за жену на в больниці. Боже великий, Ігор заболел на Україні, який був у нас, пророчеське слово було через нього. Вся сім'я боліє, Боже, пошли Твою ісцелітну руку і там. Боже, ми просимо Тебе о мірі на Україні, пошли Твоє умиротворення, Господи, дай, щоб там от ця велика буря, яку затеяв дьявол, коли люди не бодрствовали, помоги, Господь, щоб мир і покой почили. Старайтесь, мир і святость, Боже, пошли Твой мир і благословення правительству, яке вони, щоб вони договорились не тільки на слові, але і на ділі цей договор був. Господь, услыш молитву, благослови воскресну школу дітей, які будуть відправлятися, благослови Твоїм благословенням братів, які пойдуть на молитву серед дітей во время служення. На Тебя ми уповаємо, тільки в імені Твоєму, Боже. Наш Господь, который даешь сердцам здесь надежду, радость там. Ты дал нам Слово Твое Святое в наших руках, и Ты говоришь, что Ты даешь утомленному силу и изнемогшему даруешь крепость. Помоги, чтобы этим девизом каждое сердце направлено было к Тебе. Только в имени Твоем мы можем получить утешение и поддержку. На руках молитвы мы просим за Украину, Господи, где также не утихают эти бури. Дай повеление, как Ты дал волнам, и утихло все, море утихло. Так и Ты дай повеление, чтобы там мир был согласован не только на словах, но и на деле. Гибнут люди, молодые люди, сироты, вдовы остаются. Господи, помилуй. Также у нас собирается контейнер на Украину. Кто еще не участвовал, побуди сердца, чтобы мы могли закончить как побыстрее и отправить там, где острая нужда. На руках молитвы мы приносим, брат заявлял в канцелярии братской, что жена его заболела в больнице. Господи, простри Твою милость для нее. Также Игорь на Украине заболел, который у нас пророчествовал здесь, и вся семья заболела. Боже великий, и там помоги. Благослови братьев, которые будут отправляться на воскресную школу. Благослови детей, учителей воскресной школы. Благослови хор, который будет воспевать имени Твоему святому во славу. Благослови всех проповедующих Евангелия. Приготовь наш слух, да удобрит Божий слух наше сердце и наш слух. Да скорее произрастет в нашей жизни вечный плод. Помоги во всем, великий Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Христос и Бог, Отец и Дух. Thank you.
дорогі брати та сестри, перш за все скажемо слава нашому Господу за даровану можливість, яку Господь сьогодні дав нам цей ранішній час прийти в дім молитви і прославити нашого Господа Ісуса Христа. Пророка Авакума в 2 главі написано такі слова: «На стражу мою стал я, і стоя на башні наблюдав, щоб узнать, що скаже он во мне, і що мені отвечать по жалобі моєй». Брати мої сестри, коли Господь дав нам можливість прибути на це місце, в дім молитви, то давайте станемо на стражу нашого серця, так як пророк Авакум записано такі слова. Я буду зараз читати Слово Господнє. Сьогодні буду читати більше Слово Господнє виборочно, потім трошки поговоримо і будемо молитися до нашого Господа. Перше місце і Слово Господнє пророка Ісаїї. Дуже нам знакоме, ми дуже часто його читаємо, нагадують брати, і сьогодні я знову хочу нагадати. «Ищите Господа, когда можна найти Його, призывайте Його, когда Он близько. Да оставить нечестивый путь свой и беззаконник помысли свои, и да обратится к Господу, и Он помилует Его, и к Богу нашему, ибо Он много милостив». 104 Псалом, 4 стишок. «Ищите Господа і сили Його, ищите лица Його всегда». І на цю тему можна було багато говорити, а я тільки нагадав три стіжка. Читаю далі Слово Господнє від Матвія, 15 глава, 29 стіжок і ниже. «Перейдя оттуда, прийшов Ісус к мору Галилейському і, взойдя на гору, сел там. І приступило к Нему множество народа, імея з собою хромих, сліпих, німих, увечних і иных многих, і поверли їх к ногам Ісусовим, і Он исцелил їх. Так что народ дивился, видя немих говорящими, увечних здоровими, хромих ходящими і сліпих видящими, і прославлял Бога Ізраїлева». Четверте місце Діяння святих апостолів, 5 глава з 12 стишка і нижче. «Руками же апостолов совершались в народе многие знамения чудеса, и все единодушно пребывали в притворе Соломонову. И с посторонней же никто не смел пристать к ним, а народ прославлял их. Верующих же более и более присоединялось к Господу множество мужчин и женщин, так что выносили больных на улице и полагали на постелях и кроватях, дабы хотя тень проходящего Петра осенила кого из них». Сходились также в Иерусалим многие из окрестных городов, неся больных и нечистыми духами одержимы, которые и исцелялись все. 12 Коринфянам, останній 31 стишок. «Ревнуйте о дарах больших, и я покажу вам путь еще превосходнейших». И Коринфянам, 14 стишок. 14. «Достигайте любви, ревнуйте о дарах духовних, особенно же о том, чтобы пророчествовать». І Євреям, 13 глава, 7 стишок. «Поминайте наставников ваших, которые проповедали вам Слово Божие, и взирая на кончину їх, подражайте вере їх». До цього місця, брати мої сестри. Як я нагадав і Слово Господнє, перше місце – Бог через пророка Ісаїю каже: шукайте Господа, доки можна знайти Його, і призивайте Його, доки Він ще близько. Псалми каже: шукайте Господа і сили Його. Брати мої сестри, а хіба не так? Як нам потрібно, особливо в цей останній час, шукати нашого Господа Ісуса Христа і Його сили? Як потрібно сьогодні для нас, для наших сімей, для нашої церкви, для всього народу Божого сила Господня? І ви знаєте, це останній час, оці дні, я їжджу на роботі за рулем і скорблю, і так розсуждаю. Чому так ослабіваємо ми в це останнє время? Брати мої сестри, стільки біди, стільки горя по наших сім'ях, стільки тих хвороб є. Як я нагадав це місце Слова Господнього, коли приносили до Христа Ісуса всякі хвороби, і Він їх ісцеляв. Апостоли
після Ісуса Христа, до їх приносили, всіх приводили, і написано, це мені дуже нравиться, і я люблю його читати часто, і зціляли всі, за що слава нашому Господу. А, брати мої сестри, а хіба Христос сьогодні не той самий, що був колись, що був при апостолах, був при наших братах, при наших батьках, а сьогодні хіба не той самий наш Господь Ісус Христос? Я останній стишок читав. Пам'ятайте наставників ваших. І взирає на кончину їх, подражайте вірі їх. Брата, сестру, церкву дорога, як ми сьогодні ревнуємо, як ми сьогодні подражаємо нашим братам, нашим батькам, як ми подражаємо Слову Господньому, що сьогодні ми, ну так прямо сказати, я не скажу, що Господь сьогодні не чує наші молитви, чує, відповідає. Але чому-то ми так слабнемо? Чому-то наші молитви такі маленькі? Проповідь 20 минут, 30 минут може бути проповіді, а молитва 2-3 минути. Брати мої сестри, я ніколи з тим не соглашусь. Я люблю молитися. Я думаю, що ви теж не раз переживали, згадайте той день, коли ви молилися, коли вас Бог Духом Святим хрестив, коли ви наповнялися сльозами, коли вас, може, остановляли, і ви не могли замовкнути, ви прославляли свого Творця. Любов, благодать наповняла ваші і наші серця, і ми радувалися, а по чуть-чуть ми стали ослабівати. Як я сказав, Бог той самий, Христос той самий. Він хоче діяти сьогодні Духом Святим. Не раз і не два Дух Святий говорив, що Він шукає тих, через яких Він міг робити. Він хоче діяти, це особливо це останнє время. Так написано в Слові Господнє, Дух Святий говорив, не раз, брати мої сестри, що Він хоче робити. А може, то ми виновні, брати мої сестри. Може, ми стісняємо Духа Святого. Може, ми не даємо, може, Йому свободи. І Дух Святий не може робити в нас, в наших серцях, в наших сім'ях, в наших церквах. Брати мої сестри, як я прочитав Коринфянам, ревнуйте о дарах больших, ревнуйте, брати мої сестри. І я пройшов до того виставку, що ми не ревнуємо. Я, ви, може, церква наша, ми не ревнуємо, брати мої сестри. І сьогодні хочу я вас закликати, що ми ревнували. Ревнували о Духі Святому. Ревнували о Божих дійствах, як брати мої сестри. Скільки нас больних, скільки нас дітей наших уходять, брати мої сестри. А нам потрібен Дух Святий, щоб Дух Святий указував, щоб Дух Святий полював, брати мої сестри, щоб наші больні вставали, щоб всякі хвороби уходили. Ведь Господь Ісус Христос той самий, брати мої сестри. Пам'ятайте наставників ваших. Мого тата вже немає, я можу говорити. Я не раз бачив, коли я виростав, я бачив, як мій тато молився. Коли до його приїжджали багато людей з різлічними хворобами, і він молився. Не він, а Бог ісцеляв, за що слава нашому Господу. Не раз згадуємо, як ми їздили до Гриці, як ми кажемо, до Сінька, до Петра. Це були раби Бога, і Бог їх чув, Бог їх одарив. Люди з'їжджалися з усіх кінців, і Бог робив свою роботу. Скільки раз ми їздили туди в свози, до тієї хатини, де Боже благословіння прибувало там. Була молитва, і получали ісцілення, за що слава нашому Богу. Я думаю, що ви теж не раз там були скрізь, і не раз переживали, не тільки на Волині, а й в Ровищині скрізь, де були згідні собрання, де Дух Святий свою роботу робив. А хіба Господь сьогодні не той самий, брати мої сестри? Ведь Господь той самий. Нам тільки треба возревнувати у силі Божій. Нам потрібна сила Божа нашим дітям. Ми ослабиваємо, наші діти ослабивають. А якщо буде так далі, буде таке ослаблення, брати мої сестри, як далі нам іти? Як далі нам іти? Як ми будемо побіждати ворожі тенети? Нам треба сила Духа Святого. Давайте будемо перевіряти свої серця. Давайте будемо давати свободу для Духа Святого в наших серцях, в наших сім'ях. Яка молитва проходить в наших сім'ях, брати мої сестри? Батьки, тати, мами, давайте подивимося, подумаємо, яка молитва в нас проходить.
І як ми молимося з нашими дітками, чи наші дітки моляться з нами. Як ми молимося в церкві, чи йде ревна молитва до нашого Господа Ісуса Христа. Брати мої сестри, я нікого не хочу засудити, але сьогодні хочу, отак я нуждався перед Богом, і Бог послав мені це слово, і хочу, щоб наша ревність піднялася, брати мої сестри, щоб ми возревнували о Господі Боге Саваофі, щоб на наших очах появилися сльози, щоб Дух Святий дав нам умиління, щоб ми могли молитися до нашого Господа Ісуса Христа. Брати мої сестри, пам'ятайте наставників ваших. Я вже, кажеться, говорив, але чомусь тут знову хочеться, прийшло на пам'ять, сказати те, який один брат мені говорив, що це була конференція, ще коли ми були на Україні, вже більше як 20 років, вона була в Германії. Була конференція, і брати говорили, я не осуждаю, брати, мої сестри. І брати говорили, вставали один за одним. Там Бог те робив, там Бог те робив, там Бог те робив. Але от подводять одного старичка. Брати мої сестри, коли я згадую, я завжди плачу. Я ревную о тому, щоб Господь одарив рабів своїх. І щоб вони робили свою роботу. І коли той старичок підійшов до кафедри і так звертається до братів, каже, покажіть, де ваш Бог. Покажіть, де ваш Бог. І звертається до народу і каже, хто має які проблеми, подвигайтеся тут наперед, до проходу. І він сходить по ступеньках, йому помогли. І він як підняв свої руки, пішов туди і назад. І всі отримали зцілення. Слава нашому Господу! Живий Бог, брати мої сестри! І він коли вийшов на ту кафедру, каже, от мій Бог, котрим я служу. А хіба Господь не той самий, брати мої сестри? Давайте возревнуємо по нашому Господі Саваофі. Давайте возревнуємо Духа Святого. О діях Духа Святого, які так сьогодні нам потрібні, брати мої сестри. Нас виростають діти. Бувають діти непослушні. Уходять, не слухають батьків. Як я вже нагадував, скільки нас хворих лежать, брати мої сестри. Нам потрібна віра. Нам потрібна сила Духа Святого. Я згадую сестру Фені, яка була в Дубно. І коли її між вогро привіз, її в нас сестра Женя, старша була хвора на піджелудочну желізу. Я в кайзі розказував, але ще нагадаю. І коли вони приїхали на 11:30, і коли вони зайшли, і склонили коліна, і в ім'я Господа, моя сестра зразу встала. Це було на моїх очах. Яка це була молитва. Яка це була радість, брати мої сестри. Це не Феня, але це Дух Святий. Це Господь Ісус, брати мої сестри. Як сьогодні потрібно такі раби і рабині сьогодні в це останнє время. Брати мої сестри, давайте возревнуємо. Давайте прославимо нашого Господа в цій молитві. Каже, возьміть з собою молитвенні слова. Де їх брати? Каже, відкрой уста і серця, а я наповню. Брати мої сестри, відкриємо свої серця. Відкриємо і Господь наповнить. Давайте склоняємо коліна. Прославимо Господа і попросимо Його благословіння. Алілуя, Рамана Піта Рамана Аудес. Кербіта Рамана Патер Кібана Гесов Рамана Глаудер. Кербіта Рамана Патер Кібана Гетогов Рамана Піта Глаудер. Алілуя, Тебе наш Господь, Рамана Піта Рамана Аудер. Благословено ім'я Твоє, Рамана Піта Рамана Глаудер. Алілуя, Рамана Піта Рамана Гетогов Рамана Глаудер. Благословено ім'я Твоє. Алілуя, Рамана Патер Кібана Гетогов. Арбіта на Марафате, Аркіба на Гето, Гофра на Глайда. Алілуя, Рабарабіта на Мараглайда, Гофра на Глайса. Амінь, амінь, Карбата на Марагайса, Гофра на Глайда. Благословено ім'я Твоє, Господь, Гофра на Глайда. Арбіта на Марагайса, Гофра на Глайда, Гофра на Біта на Марагайда. Отче на Марабіра, Гіта, Гравда, Гофра на Глайда. Действуй силою Твоєю, благодатью Твоєю, Гофра на Глайда. Алілуя, Рабарабіта на Марагайда. Роби свою роботу, Дух Святой, Крамене Леуден. Подай милость твою, Дух Святой, Крамене Леуден.
подай утішення Твоє, Рабана Фіталабана Глаудан, подай Твою благодать, очисти, освяти, Господь, рабов Твоїх, Рабана Фіталабана Глаудан, о, Рабана Фіталабана Гейсоп Хавалаудан, арбіта Рабана Гетогоп, Рабана Гейсоп Хавалаудан, Аллилуйя, Рабана Фіталабана Гейсоп Хавалаудан, Аллилуйя, Рабана Фаталки, Рабана Гейсоп Хавалаудан, Аллилуйя, Рабана Фаталки, Рабана Благословено ім'я Твоє, алілуя, алілуя, Рабана Піта, Рабана Гейсокоп, Рабана Гаусен, о, Рабана Піта, Рабана Гейсокоп, Рабана Глауден, благословено ім'я Твоє, алілуя, алілуя, Тебе, мой Бог, Рабана Глауден, Арбата, Рабана Гауден, ібо Ти достойний слави, алілуя, Рабана Гейсок, Рабана Гауден, Арбіта, Рабана Гауп, Рабана Глауден, алілуя, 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 Рабана Піта, Рабана Гейсок, Рабана Глауден, пусть Твоя помазання падет, Рабана Глаудан, будеш благодатью Духом Твоїм святим, очисти, освяти наследие Твоє, оживи, укрепи народ Твой, Рабана Глаудан, пройди, Господь, силою Твоєю і благодатью Твоєю, Рабана Глаудан, алілуя, Рабана Піта, Рабана Глеф, Рабана Глаудан, алілуя, Рабана Піта, Рабана Глеф, Рабана Глаудан, арбіта, Рабана Гетокоп, Рабана Глаудан, алілуя, Рабана Піта, Рабана Гетокоп, Рабана Глаудан, арбіта, Рабана Гетокоп, Рабана Глаудан, амінь, амінь, карбата Рабана Гейсок, Лавалаутен, корбіта Рватар Кемана Глауден, благословено ім'я Твоє, алілуя, алілуя, крабі небета Карабана Глауден, амінь, амінь, карбата Рабана Гетогоп, Лавалаутен, корбіта Рабана Гетогоп, Рабана Глауден, сила благодаті Твоє, да буде Карабана Глауден, да полар Кемана Галсур Кемана Глауден, да оживіться кожна душа Карабана Глауден, корбіта Рабана Гетогоп, Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глауден, действуй силою Твоєю і властью Твоєю, Дух Святой, арбіта Рабана Глауден, подай свободу для нас, наслідя Твоєго, очисти, освяти нас, Господь, ібо ми діти Твоїх, Рабана Глауден, такові, як є, сидім Тебе, Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глейсен, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Гетокоп, Рабатен, амінь, але турки, Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глейсен, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глауден, молодежь, благослови, Рабана Глауден, обнови силами, Господь, исполни Духом Святим, арбіта Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глауден, лей-лей-лей-лей-лей, Рабана Глауден, лей-лей-лей, Рабана Біта Рабана Глауден, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глауден, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глауден, дійсною силою Твоєю, роби свою роботу, Дух Святой, арбіта Рабана Глауден, ібо ми соскучилися по благодаті Твоєй, арбіта Рабана Глауден, подійствуй Духа Святого, Рабана Глауден, ібо Ти Бог тот самий, Рабана Глауден, Отче Небо, Рабана Глауден, алілуя, Рабана Біта Глауден, алілуя, Рабана Біта Глауден, лейден, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глауден, команда Небо, Лаганцу, Рабана Глауден, ава Отче, Рабана Біта Глауден, алілуя, Рабана Біта Рабана Глейсен, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Гетокоп, Рабана Глауден, благословено ім'я Твоє, алілуя, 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 Рабана Біта Рабана Глауден, Отче Небо, Рабана Глейсен, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глейдес, арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глауден, лейден, алілуя, слава Тебе, мой Бог, Рабана Глауден, алілуя Тебе, мой Господь, Рабана Глауден, алілуя Тебе, Дух Святой, Рабана Глауден, що Ти є з нами, Рабана Глауден, що благодать Твоя з нами, алілуя, утеш, укрепи, Господь нас, Рабана Глауден, силою неба, Рабана Глауден, благодатью Духа Святим, Рабана Глауден, алілуя, Рабана Піта, Рабана Глауден, ава Отче Небо, Рабана Глауден, подай молитву для народа Твоєго, подай молитвенные слова для наследия Твоего, арбіта Рабана Гесок, Рабана Глауден, наполни уста наших хвалою Тебе, арбіта Рабана Глауден, і да прославить Тебе Дух Святой, алілуя, алілуя, Рабана Фаудес, алілуя, Рабана Піта, Рабана Глауден, Кермана Глаудес, алілуя, Дух Святой, слава Тобі, подяка Тобі, Дух Святий. Дабы поклонять.
мученичество було істину, ребедек ламаночені, раманту ребедек лайтес расширайшах для Господа, ремене гіс параудис, ібо я віжу стеснення, армантус внутрі от параудис кирбедечені, і дах, і так дай простор для мене, армана гіс параудина, ремене чені, обойди велику жизнь свою, кремене глайтес, ібо є затруднительні вопроси, кремене чені, романтус єсть то, що мішает кремене халбедес, дабы мой простол был внутри кремена албедеклайтес. И так прийди таков, как есть, кремена албедечене, романтуре хиреклайтес, принеси пред лицо мое романтуре бедеклайтес, жертву благоприятную кремена халбедеклайтес, а неугодной я служу своим огнем кремена албедес, ремене скентуре бедеклайтес, сколько нуж, сколько потребностей, ребедеклайтес, а где сила кремена албедечене, сколько врагу удается ременечене сделать вреда для народа моего ремене штамана алфан. Сколько молодого поколения идет в плен, кремена албедес, а вот того, что снимается у града, кремена албедес, за то, что непослушание истины моей, кремена албедес, ремене скунта ребедечене клайтес, и так служителя мои, кремена алфан, поднимите руки без гнева и сомнения, кремена албедес, дабы я постал из свою граду, кремена албедес клайтес, и тогда войдет царь славы, кремена албедес, и дело мое сделается, кремена халбедечене, и вопли будут утихать, кремена албедес, а радость будет приходить, кремена чебеде албедес, кентуре великлайтес, но еще говорю тебе, народ мой, обойди велику пути свои, кремена чене, просмотри дома свои, кремена албедес, и с кремена чене унеси неугодные вещи, кламенес, кентуре мене чене, дабы мое очищение у норфалаудес прошло, кремена с кентуре великлайтес, тогда уразуме волю мою, тогда урозумієш путь мой, кремена албедечене, ібо я єсть Бог святой, кремена албедечене, нет лицеприятия у меня, кремена албедес, і я смотрю с высоты неба, кремедечене, і говорю тебе, народ, будь святой, кремена албедес, потому что я свят, кремена албедечене, і я готовлю голубицу свою к восхищению, кремена албедеклайтес, і не знаешь времени посещения, кремена албедеклайтес, когда я постушуся, кремена клайтес, днем, вечером или ночью, кремена албедеклайтес, но будь всегда в готовности, кремена чене, поправь светильник, кремена алфарадес, подлей масло, кремена чебедуклайтес, и выйди навстречу жениху, кремена скинтараудес, о, ремена скунта, ребедечене, ибо придет велико потрясение еще для народа моего, ремена скунтараудес, и испытай не будет велико, кремена клайтес, и с караманту ребедечене, и проведу через огонь, кремена халбедечене, проведу через воду, кремена чене, но если будешь верный мне, кремена элфарадес, то ничто не потушит любви ко мне твоей, аминь, аллилуйя. Аллилуйя, рамана питана мене клауден, слава тебе, Господь, аллилуйя тебе, мой Бог, рамана питана мене клауден, слава тебе, Дух Святый, аллилуйя тебе, кремена клауден, арбитана мене готого пребета, кремена питана мене глауден, арбитана мене гадого пребена глауден, аллилуйя, рамана питана мене пребена глауден, твоє помазання, хай буде народі твоєму, кремена глауден, хай буде очищення для народа твоєго, очисти головіцю твою, кремена глауден, освяти, кремена гадого пребена глауден, сила духа святого, хай наповнить народ твой, кремена гадого глауден, твоє помазання, хай прибуде, кремена глауден, амінь, амінь, карбата рамана гадого Рабалаудан, аллилуйя, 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 рабалагатого, рабалаглаудан, арбита рабалагатого, рабалагатого, рабалаглаудан, аминь, аминь, карбата рабалага, рабалага, рабалаглаудан, арбита рабалага, рабалагатого, рабалаглаудан, благослови наследие твое и утешение твое, да пребудет Дух Святой, аллилуйя, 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 рабалабита рабалагатого, рабалаглаудан,
карбіта рабаляга прабаляга бараглаудан. Алілуя рабаляга прабаляглаудага прабаляудан. Лаба грабето клабаляга прабаляудан. Арбіта рабаляглаудан. І хай проходить очищення твоє крабаляглаудан. Ой, благодаті духа сядаго. Хай палиться неугодне крабалябіта рабаляудан. Арбіта рабаляглаудан. Арбіта рабаляга тока прабаляглаудан. Алілуя рабалябіта рабаляудан. Благословено ім'я твоє. Алілуя. Алілуя, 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 ремене Глаудан. Подавай свободу твою, Господь, Дух Святой. Дай свободу для народа твоего, Крамалаудан. І утішення твоє да прийде, Крамалаудан. Карбіта, амен. І стань велико, крабеде халбдес, предо мною, крабеде чене, і воззови ко мені, я отвечу тебе, крамене хлайтес, і покажу великое, крамене халбеде, чемере глайтес, і скажеш, велик Господь, крабеде чене, дивні діла Господні, крамене халбедес, арбеду чебедес, ібо я дам помазання моє, кламана чемере глайтес, і не ти будеш делать, а я буду делать, крамене халбеде чене, но приступай с верою, з дерзновенням, крабеде глайтес, открытым сердцем, кроме начения, немало не сомневаясь, кроме нахолбе дечения, ибо работа Духа Святого Ременту Ребедеклайтес, она будет делать свою работу Ременту Ребедеклайтес, и скоро мене чебедуклайтес, ибо много нужды в народе, кроме дечения, но кто пойдет, кроме нахолбе дечения, и так будь поспешен на дело мое, ремену чене, дабы я не потревожил боли внутренность твою, кроме дечения, и тогда будет великое стенание, аминь. Аллилуйя тебе, Нацурки Мереглауден. Аллилуйя тебе, мой Бог, Раманафита Мереглауден. Благословено ім'я твоє, Господь, Раманаглауден. Як не славити тебе, Господь. Як не благодарити тебе, Господь, мій Бог, мій Раманаглауден. Коли ти так любиш насліддя своє, Господь. Арбіта Раманаглауден. Ти так рядом з нами, слава тобі. Аллилуйя тобі, мій Бог, Раманаглауден. Ти даєш знати, що ти нас з нами, Раманаглауден. Глауден, що благодать твоя так виливається на насліддя твоє. Алілуя тобі, мій Бог, Рабана Глауден. Арбіта Рабана Гесок, Рабана Глауден. Арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Гетокоп, Рабана Глауден. Алілуя, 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 алілуя. Аллилуйя, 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 Рабана Глауден. Арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глабана Глайсен. Арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глабана Глауден. Благословено ім'я твоє, алілуя. Алілуя, слава тебе, мой Господь. Арбіта Рабана Гетокоп, Рабана Глауден. Арбіта Рабана Гесок, Рабана Глауден. Амінь, амінь, алілуя, амінь. Алілуя тобі, слава тобі, мій Бог. Благословено ім'я твоє, Создателю наш дорогий. Алілуя тобі, наш добрий Господь, цей дарований час раничний, ми діти твої, церков твоя, пристала перед величю твоєю, Господь. Я дякую тобі, Господь, що ти сьогодні прийшов перше нас сюди на це місце. Ти даєш нам кусати блага твої, Господь. Ти любиш нас любов'ю великою, слава тобі, Господь. І ти даєш ощущати близость теплоту твою, теплоту Духа Святого, благодаті твоєї, Господь. Боже, приготуй наші серця, очисть наші серця, освяти, Господь. Хай огонь благодаті Духа Святого попалить все неугодне, що є в нас, Господь. О, святий, дай нам страх твій, святий, що ми прийшли до тебе зі страхом твоїм, Господь, що ми могли повикидати все, що Господі препятствує твоїй благодаті і молитві, Господі, до тебе. Боже, почуй молитву народу, насліддя твого. Благослови всю церков, оживи всю церков, очисти, о, святий, і наповни твоєю благодаттю, силою Духа Святого. А хай Дух Святий робить свою роботу. Благослови служителів наших, Господь. Хай твоє помазання буде на їх. Хай твоя благодать буде на їх, Господь. А ти роби роботу свою, Господь. Употребляй рабів твоїх, Господь. Для слави твоєї, Господь. Ти бачиш, молоде покоління, як ворогу вдається уганяти, Господь. Дух Святий, защити, Господь. Хай молитва наша стане проломіну. Але хай Дух Святий защитить. Возвраті пленників, Господь. Возвраті, Господь, Крамена Глауден. І дай, Господи, защиту твою, і дай, щоб, Господи, плач і ридання ушло, а радість і веселіє возвратилося, Господь, в дома народу твоє, в церкві твоєї, щоб прославлялася ім'я твоє. Скільки хворі, Господь, ісцеляй,
чуй молитву народу церкви Твоєї, і бето головіця Твоя, Господь, вислуховуй і подавай відповідь на насліддя Твоє, Господь. Я славлю і благодарю Тебе за те, що Ти чуєш народ Твій, що Ти даєш відповіді, слава Тобі. І в цей час, Господь, ми благодаримо за милость, за любов, за благословення, а також просимо і надалі благослови це служіння. Ми його даємо в Твої руки, ми просимо Твоєї благодаті, сили, хай от початку і до кінця Дух Святий діє в цьому служінні. Тобі слава, Тобі подяка, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Денисе Джуліана, бажаю заспівати псалом. То ваш час, ви вже виходьте. Ви вже виходьте, бо в нас часу стає мало. Божого благословення вам.
света ты все посыпал. Хочи дом, чтобы ярче и искренней твой алтарь для него полыхал. На пути будут ветры гонений и затишье, как мели обман, и подводные камни сомнений, и неверия гидущий туман. На пути будут ветры гонений и затишье, как мели. Без Христа мир прозающим холоден, и его обещания пусты. А как важно бесценную молодость по-святому направить пути. На пути будут ветры гонений и затишье, как мели обман, и подводные камни сомнений, и не веря ни души туман. На пути будут ветры гонений и затишье, как мели обман, и подводные камни сомнений, и не веря ни души туман. Брати і сестри, перше всього прочитаю я Слово Боже. Слово, яке вже братом прочиталося, але у мене також на серці воно лежало, про це роздумував. І хочу поміркувати разом з вами, поділитися своїми думками. Слово знайоме, всі знаємо на пам'ять, але я його прочитаю, тому що це є Слово Боже. Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко. Це Ісаї 55 розділ, 6 вірш. Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда
он близко. Давид свій час, будучи царем, пророком Господнім, мавши досить багато забот, війни постійно вів з окружаючими народами. Вороги були його, можливо, близькі, але він висказався, що з самого ранку я шукаю тебе, Боже. При всіх тих заботах, при всіх тих переживаннях, при всіх тих неудобствах, неустройствах, поразках, перемогах, він звертається до Бога кожний ранок. І Слово Боже, Господь через пророка Ісаїю говорить, шукайте Господа, коли можна знайти Його. Сьогодні з самого ранку ми шукали Господа, шукаємо Господа, і я хотів би сказати, що ми на протязі свого життя шукаємо Господа. І Він обов'язково буде найдений нами, тому що Він нам потрібний. Без Нього нам тяжко, без Нього ми не в силах, часто трудності переносити, часто нам не під силу, але коли Господь буде найдений нами, Він нам допоможе. Згадуючи своє дитинство, я думаю, більшість із нас є ті старші люди, які виїхали з тих місць, де проживали раніше на Україні чи в інших місцях, особливо з села. Чомусь я своє дитинство згадав, де мої дитячі роки пройшли якраз в селі, і я бачив, тому що це більшість християнські сім'ї, багатодітні сім'ї, багато було забот, було хазяйство, було досить багато праці. Сьогодні порівняти наше життя, яке ми маємо тут, я думаю, немає до чого рівняти старшим людям або тим людям, які мають навіть дітей. Всі, кожний день праця, кожний день треба було годувати немалу сім'ю, треба було всіх дітей вранці пробудити, в школу відправити, зустріти їх, дати все необхідне, щоб кожного господарство було. Тобто я всього не буду переказувати. Було забот досить багато. Можливо, тим нашим мамам не було часу, коли, здається, і вгору подивитися. Але коли приходив той час, щоб іти до дому Господнього, як вони все це, десь на них роботи тої не ставало, все залишали. Все залишали і йшли в дім Божий. Тому що вони шукали лиця Господнього. І Господь дарував їм сили в ті нелегкі часи пережити ці всі трудності. Я роздумав над тим, шукаємо ми Господа, коли в дійсності приходить більшість того, можливо, якісь біди в наш дім. Приходять біди в країну, в якій ми проживаємо. І мені прийшло нагадку, як в Америці кажуть, 11 сентембер, коли ця вся країна шукала Господа. Тому що великі теракти прийшли, в Нью-Йорк були звершені. І люди, вся країна пішла в церкви шукати Господа. Але небагато часу, можливо, декілька місяців пройшло, заспокоїлись люди. Здається, чому? Хіба Господь не потрібний був пізніше? Хіба сьогодні не потрібний Господь, як ми проживаємо в цій країні? Хіба Він нам сьогодні не потрібний? Так, немає тих розрух, які були на той час 11 вересня, але є інші проблеми, не менш, можливо, по значенню. Але чи завжди ми шукаємо Господа? Аналізуючи братів наших, які приїжджають з України, і більшість із них говорить про те, тому що питаємо їх, як там в них життя в церквах, більшість із них свідчить нам слідуюче, що церкви проводять кожний день і не одна молитва, постах, місячні пости, цепною такою реакцією в одній церкві, в іншій і так далі. Або, можливо, в одній церкві постійно проводять недільні пости, один заміняє іншого і в молитві перед Богом шукають Господа. Тому що сьогодні люди переживають великі страждання,
болі, втрати, кров людська лється, а християни хочуть миру, люди хочуть миру і йдуть до Господа. Дорогі брати і сестри, шукати Господа потрібно всякий час. І в час недолі, і в час трудний, і в час, можливо, затиша і благополуччя. Якраз цей час і ми маємо. І я хотів би всіх нас закликати до того, щоб ми всякий час шукали Господа. Бо часто буває, що Господь, коли шукає людину, це вже печально, скорбно. Тому що Господь не один раз, можливо, звертався через Слово своє, через Дух Святий, звертався до людини, зроби те чи інше, поправ своє життя, людина байдуже відносилася. Але коли постигло якесь горе, ось тоді людина зупиняється. І є час подумати, є час залишити все. Є час залишити все. Молоді люди, де взагалі люди, живучи на цій землі, вони більше в пошуках. Більшість в пошуках. З самого дитинства, якщо взяти, згадуючи кожен про себе, може подумати, що шукали, до чого ми стремилися, що досягали. І бачимо, багато чого нам вдалося досягти, багато що нам вдалося знайти, те, що ми шукали. Але багато що ми втратили, не досягли того, що ми хотіли. Але Слово Боже, говорить Ісус Христос, говорить такі слова, перш за все шукайте Царства Божого і правди Його, а все остальне, в чому ви маєте нужду, воно вам додасться. Так, чому ми маємо нужду, що ми шукаємо? Господь каже, воно нам додасться. Але перша ціль, перше бажання Бога, щоб ми шукали Господа. Виходячи зранку, можливо, з дому, чи лягаючи пізно ввечері, щоб ми шукали Господа, щоб Бог благословляв нас, наші доми, наші сім'ї, церкву нашу. Ми нуждаємось в цьому. В свій час Господь шукав Адама. Адама шукав, прийшов так, як раніше приходив, посеред прохладі дня, заходить у рай, дивиться там, де завжди, можливо, знаходився Адам, Єва, а в цей час він його не знайшов. І він звертається і говорить, Адам, де ти? Адама немає. Що за причина? Що сталося? Адам обізвався і говорить, що я, Бог питає, чи ти їв від дерева? Каже, так, я їв. Жінка, яку ти дав мені, вона мені дала цього плоду. А жінка говорить, що змій мене прельстив. Бог шукав чоловіка, Бог шукав Адама там, де він повинен був бути. Але він його там не знайшов. І через що? Він втратив своє проживання в раї і був вигнаний. Дорогі брати і сестри, цей приклад нам яскраво говорить про те, що часом ми шукаємо і знаходимо те, що не хоче Господь бачити в нас, що ми знаходимо, воно є неугодно для Бога. Бог шукає від нас плоду. Проходить певний час, ми малі, ми взрослюємо, ми виростаємо, але на протязі нашого життя ми повинні плід приносити. Господь через Слово Своє нас до цього закликає. Він чекає від нас плоду, щоб ми приносили. Але, на жаль, можливо, приходить певний час, він дивиться, а ми як були безплодні, так і знову залишилися. Проходить деякий час, він приходить, знову оглядає, знову нічого не знаходиться. Так, як Христос, подібно в тій притчі, сказав, що прийшов господар винограднику якраз у свій виноградник. І він обходить, дивиться між деревами, можливо, між вітками тими, хоче знайти плода. Але плода не знаходить. І в своєму серці, для чого йому потрібно таке дерево? Воно тільки займає місця, якщо плоду там немає на ньому. Але той, хто працював, він звертається і говорить, каже, господарю, потерпи ще, я її обложу навозом, все зроблю. Можливо, вона на слідуючий рік принесе плоду. Дав би нам Господь сили і мудрості, щоб ми в дійсності, коли Господь буде шукати нас, щоб не були ми тими безплодними, але щоб ми були плодовитими. Бог
шукає. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Добре тій людині, яка в дійсності всім серцем, всім старанням, всім своїм єством шукає Господа. Шукає Господа. Бог бачить такі бажання сердець. Бог бачить наміри їхні. І Він допомагає в цьому, супутствує. В свій час для нас досить знайома історія, подія, яка записана в Євангелії від Луки, 19 розділ з першого вірша про Закхея. Він теж в свій час шукав Господа. Шукав Господа. Багатий чоловік, те, що він раніше, можливо, до чого стремився, до чого його було прикладено серце, він те все здобув, мав життя устроєне на цій землі. Але серце його шукало Господа. Так, він все досягнув матеріально, але душа не була заспокоєна. Він Бога, можливо, знав, але душею своєю він не проникнув. І коли при зустрічі з Ісусом Христом, коли він зустрівся, коли Христос заговорив до нього, то переміни в житті його стали. Він говорить, що кого я чим обідив, я продам і воздам вчетверо. Половину маєтку мого віддам убогим. Дорогі брати і сестри, бачимо, переміни прийшли, тому що людина шукала Господа, і життя її зразу ж змінилося. А Христос говорить, що нині, тепер, цей час прийшло спасіння для дому цього, тому що він є син Авраамів. Шукав він Господа, і він його знайшов. Шукали Господа, можливо, не всім серцем, не серцем, а тільки, можливо, так, своїм розумом шукали Господа інші люди. Чомусь мені прийшло на думку про Павла, який ще був Саулом. Знав Господа, знав закон Божий, був ревним виконавцем цього закону. Старався зробити те, що було написано в всіх законах і тих, можливо, підправил, він все старався виконати. Але серцем він не зустрівся з Господом. І коли він йшов до Дамаску, коли Господь зустрівся, ось тоді він знайшов Господа. І тоді він сказав, що я не став рахуватися з тілом і з кров'ю. Але що не зустріне мене, я вже буду про це ім'я свідкувати. Раніше був гонитель християн, тих людей, які вже знайшли Господа, яким Господь відкрився, але по своїй ревності, тому що він знав Бога тільки, можливо, своїм розумом, але серцем він його не впізнав. Було його життя одне, а коли він пізнав Бога, то життя його різко помінялося. Шукав Господа, і Господь йому всьому допоміг, благословив, тому що бачив він його наміри, і серце відкрився для нього повністю. Ісус Христос сказав такі слова: «Шукайте і знайдете». Шукайте і знайдете. Апостол Павло закликає кожного із нас, християнина, щоб ми шукали добра один одному і для всіх. Тобто, багато нам є, що шукати. І якщо ми будемо шукати, то в дійсності Господь поможе нам, благословить нас. Як я говорив ці слова з самого початку, шукайте Господа, коли можна знайти Його, призивайте ім'я Його, коли Він близько. Нехай Господь усіх нас благословить цьому, щоб ми завжди були в пошуках Господа. Амінь.
зараз, будь ласка, гурт молоді з хору буде співати пісню «Не хочу я для тебя иной судьбы». Для себя иной судьбы. Будь ласка, молодь. Ну і після цього молоді наші вже буде проповідувати брат Володимир Коцюба. Я думаю, що добре знаєте вас, Ілля Коцюбу, особливо наші новолинці, луцькі, з Волинської області. А це його брат, який 50 років назад десь в'їхав в Росію, і так він жив в Росії. Сьогодні він приїхав в гості, буде нас служити словом. Хай Бог благословить, будь ласка. Светит луч надежды мне живой. Ну а если надломили силы вдруг, ты поднимешь и поддержишь Бог и друг. Не хочу я для себя иной судьбы, что в самом центре ее ты. На земле живу я, веря и любя, любя, и не знаю, как жить можно без тебя. Солнцу и теплу, как и все вникаю в жизни глубину, только мне даны еще и небеса, и пути открываю чудеса. Не хочу я судьбы, потому что в самом центре ее ты. На земле живу я, веря и любя, любя, и не знаю, как жить можно без тебя. Не хочу я для себя иной судьбы, потому что в самом центре ее ты. На земле живу я, веря
тебя. Слава Богу! Так вже брат сказав, то повторятися вже нет нужного, но немножко тоже хотел бы вернуться в Луцк. Как братья вспоминали те места, где Господь являл свою славу. То я тоже помню, когда я приезжал в отпуск, потому что я жил в России, до сегодня живу, имею 5 сыновей, 6 дочерей, 28 внуков, и так наша жизнь проходит. Вспоминаю те собрания, что когда псалом делили на двое, и вставало два проповедника подряд. Я не говорю, что так нужно делать или не нужно делать, но так было. Меньше было внимания на пение. Я не говорю, что то это не нужно или не нужно, но я говорю, что было. И те братья, которые еще это знают и были или участвовали, они тоже это подтвердят, что так было. Собирались тут на Доватора, в Рихлюка собирались там еще рядом, вот туда дальше где-то на Доватора, в Славика, в Ремянка собирались, наверное, даже, мне помнится, в Савке, этот отец тех двух братьев, забыл их фамилию, Виктор и Славик, вот. Набирались, собирались, стояли все один возле одного, как гвозди. И когда один говорил слово, второй говорил слово, ну и такое слово я еще, оно было, я думаю, что оно взято из где-то там, с Волыни, было слово такое «Аллилуйя, аминь». Хорошее слово, но оно было, имело место, оно имело действие. Когда Рихлюк заканчивал слово «Аллилуйя, аминь», то оно имело дело на публику. Оно туда дозаду доходило. И вот слово «искание Господа» – одна сторона, вторая сторона – вся наше искание будет там за этими стенами. Насколько мы там наследили, насколько там добрых шагов сделано, то это будет говорить о нашем искании. И если там такого не хватает, то это искание, которое мы здесь сегодня переживаем, это из милости Божией. Дождь идет. Но следствие дождя каждый земледелец, он определяет, что растет на его земле. И следствие того, сколько он приложил труда после дождя, и тогда оценивается труд его. Дождь прошел, милость Господня посещает народ Божий. И это неплохо, прослезились, и я тоже вместе с вами. Но следствие дальше, сколько там будет приложено работы, труда нашего, прежде всего над самим собою, в наших семьях. Семей складывается церковь, семей складывается, и то, что мы сейчас сегодня видим, даже то, что приходит здесь же молитвенное собрание, далеко еще нуждается в некотором смирении и в обличении с другой стороны. А уже говоря, они говорят там, как за стенами себя люди ведут. Поэтому тот, который он нас полюбил, не только для той цели, чтобы мы сегодня собирались, но хочется сказать, что он хочет с нами встретиться. Он хочет, чтобы мы его увидели, то и все люди увидят его. Хочут, не хочут, верить, не верить, но они ее однажды увидят. Однажды увидят ее как грозного судью, а другие увидят как своего Господа. Я думаю, для этой цели меня и вас Господь призвал, чтобы мы увидели его и вместе с нашими детьми как своего Господа.
который был распятый, который пролил кровь, которое написано, и стекла кровь и вода, все до капли было отдано за спасение рода человеческого, за мое и ваше спасение. За жизнь майбуття детей наших, воно было сделано уже более 2000 лет тому назад, оно было сделано, и до сегодня оно продолжается. Читаємо місце Писання. В інших містах я бачив часи, що стоять на того, де то видно. Це направо смотрите. Евангелие от Матфея, несколько стихов из 13 главы, и потом еще 24 глава. Пошлет Сын Человеческий из 13 главы, 41 стих. Пошлет Сын Человеческий ангелу своих и соберет из царства его все соблазны и делающие беззаконие, и вернет их в печь огненную, и там будет плач и скрежет зубов. Тогда праведники воссияют, как солнце в царстве Отца их. Кто имеет уши, да слышит. 24 глава, 37 стиха ниже. Но как было водненое, так будет пришествие Сына Человеческого. Ибо как во дни перед потопом ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной ковчег. И не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех, так будет пришествие Сына Человеческого. Тогда будут двое на поле, один берется, другой оставляется, две мелющие в жерновах, одна берется, другая оставляется. И так бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь ваш придет. Но это вы знаете, что если бы ведал хозяин дома, в какую стражу придет вор, то бодрствовал бы и не дал бы подкопать дома своего, потому и вы будьте готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий. Что нового мы можем сказать? Все слова, которые мы сегодня слышим, и еще если будет продлеваться время, будем слышать, и что-то говорить Дух Святой по отношению домашнего, что есть какие-то вещи. Как мы уже сказали, что все наше, оно будет за стенами нашего этого здания. Поэтому, как никогда сегодня, что такое последнее время, оно неоднократно повторяется. Что в последнее время? И вот из первого прочитанного места, я думаю, это серьезный вопрос сегодня. Пусть сегодня оно коснется нашего сердца. То есть мы сегодня сидим более спокойные, мирные. Но весь вопрос будет решаться там. Сколько будет спокойствия, сколько будет смиренности, сколько будет добрых, ласковых слов друг до друга. Там будет измеряться. Сегодня дождь прошел. Кого коснулся, а кого, может быть, нет. Но там оно будет полагаться наши действия, если плод или ее не будет. Иисус Христос, проходя дорогой, увидел смоковницу. Что такое смоковница? Я ориентировочно говорю то, что мы сегодня пришли. Это само дерево, то есть название христианина. Дерево. Само есть название, то есть мы что-то принадлежим какому-то обществу. Мы сюда пришли, вышли сюда, или может там кто на работе скажет, да, я христианин. Но не это было, то есть плод не может быть на другом дереве, если оно не плодовитое. Значит, дерево, яблоня, груша или другие какие-то плоды, они предназначены для доброго плода.
Ну вот та смоковница, она не была дикою, она не была каким-то другом сосною или еще каким. Она была предназначена, чтобы принести плоды, называемые смокви, что оно такое, вот, что-то за плоды, не столь важно. Но это плоды, которые съедобные. И вот он подошел, там не нашел. И вынес очень суровый приговор, да не будет на тебе плода, так когда-то. Будет всем, с каждым христианином, который сегодня я и выносим название христианин. Если там не будет найдено плода, он скажет проклятие, иди от меня в огонь вечный, проклятый ты. Я думаю, это сегодня, пусть сегодня затрепещет мое и ваше сердце. Нас Господь призвал не для проклятия, нас Господь призвал для жизни вечной, нас, детей наших. Я так другий раз смотрю собрание, многие подростки молчать. Может быть, то, что їм это ні українське, ні американське, ніякої не підходить. Це печальне состояние, що молчать. Може бути, і хто-то молчить в молитві, може бути, навіть і середніх, і старших молчать в молитві. Це теж говориться, що что-то не хватає, что-то надломлено. Что-то происходит в жизни человека. Я, то есть, как факт нахожусь здесь, смоковницей называюсь, а что-то не хватает. И в конце времени, отсчет нашего времени, он неумолимо идет. И старшие, и когда слышится, что еще вот такие года, да, еще молодые года, он ушел. С чем ушел? Все мы провожаем людей, все отправляем их в Царство Божие. Но так ли это? С чем ушел? Там будет тот стоять контроль, который не пропустит ничего нашего, не пропустит ничего мирского, не пропустит никакой наклонности мирской, которая сегодня прилепилась до народа Божьего. Он ничего не пропустит. Поэтому мы сегодня собираемся в наше собрание, чтобы услышать и дальше после собрания не кивать головою. Так, да, может, и хватает кому-то до дверей. А чтобы оно хватило до конца жизни и прийти. И когда пришли, и он скажет такое слово. Ты добрый раб, иди в радость господина. И это слово сегодня принадлежит сегодня каждому сидящему. Ты добрый раб. Но вопрос добрый раб, это не зависит от него. Он все сделал, чтобы мы были добрыми. Он нас спас, он нас это сделал без нашего вмешательства, но он поставил на дорогу, чтобы мы шли. А если мы не идем, то мы не можем быть добрыми рабами. Значит, идти это надо побеждать, это идти надо прилагать усилия, это идти надо найти комнату молитвы, это идти и встать раньше, совершить этот труд над собою и над своей семьей. А когда это не делается, то следствия плачевные, и это всем сегодня, много еще слезы проливаются. Ну, еще хочу сказать, что сегодня еще, если мы живы, то Христос сказал такие слова, плачьте себе и тех ваших, еще есть время. Итак, вернемся к первому месту, где Иисус Христос сказал, подчеркнул, с пророческим словом сказал, братья и сестры, серьезную, очень серьезную вещь для народа Божьего. Это не для мира, а для народа Божьего, для всех сегодня нас сидящих, для говорящих и сидящих. Он пошлет ангелов своих, которые без всякого компромисса, без взирания на личность, без взирания на фамилию, без взирания на звание и название, какое бы то ни было на земле, он соберет все соблазны из царства его, если там найдется соблазн. Он соберет ее и свяжет связки и бросит в печь огненную. Это предупреждение сегодня, это то пророческое слово. Не значит, что так Господь хотел или хочет, чтобы так было. Это действие народа. Например, когда сыны Израиля шли в Ханаанскую землю, то было такое сказанное слово «истреби всех хананей». Но они это не сделали.
И много сегодня хананейского прилепилось, много сегодня вошло хананейское. Реклама, которая сегодня в мире, она произвела свою работу, она вывела людей от состояния стыдливости. На каждом углу, на каждых больших счетах, это в России, на Украине, вот, это вошло как какой-то, как огонь загорелся. И оно сделало работу, оно привело людей до бессилия. А другой вопрос, а с нами что-то есть? Есть с нами что-либо это? Повлияло ли оно на нас и на наших семейств? Есть ли та мера стыдливости, которая, она заложена самим вечным Богом? Это не придумано братьями, это придумано, это не есть придумано, это есть как основа человечества, которая заложена самим Богом, и Он в своем облачении, мы читаем Евангелие, читаем Откровение, Иоанн говорит, я когда посмотрел и увидел, то пал как мертвый, братья. Сестры, когда мы увидим Его, если увидим Его в состоянии неготовности, вся наша, вся, ну какие слова такое подобрать, вся наша понимание, все наше то, что мы сегодня о чем-то думаем, всякая высота, она упадет в одно мгновение. Говорит, Иоанн, я увидел, я упал. Хоть он был одет подир, это была одежда свободная и была закрытая. Это касается мужчин и касается женщин. Если сегодня не таковое, то надо сегодня каяться, надо сегодня за стенами дома посмотреть в квартирах, что есть, и в чем мы приносим детей своих, и даем их, одеваем с малого возраста в чего. Или одеваем их, чтобы они имели действие стыдливости, или наоборот. Если оно прилегает, если оно обтягивает, и если оно короткое, это есть действие, которое вот мы сейчас читали. Господи, помоги нам. И соберет ангел, и пошлет ангелов своих из царства его, братья, это вот царство Христовое. И с этого царства будет собирать все соблазны. Это не есть сегодня, чтобы запугать. Это не есть сегодня, чтобы чего-то оскорблить. Это есть сегодня... Тот плач Господа Иисуса Христа, который Он смотрел на Иерусалим и заплакал. И Он сегодня смотрит на нашу землю, на церковь свою, которую Он возлюбил, которую купил драгоценную кровью, и смотрит, и плачет, что это за церковь? Почему она так подалась до мира? Почему она стала такой... Где потерялась та мерка перехода, называемая стыдливость. Почему оно дело потерялось? И он его соберет и бросит их. Помоги, Господь, сегодня понять это. И сделать момент, как бы, пример тому, что это было неугодно Богу, но это было связано с чародейством. Они собрали книги и сожгли. Это значит, было действие, которое говорило, что мы каемся. Это было действие, которое мы говорим, отрекаемся, и которое мы его уничтожаем. То подобно сегодня много вещей, которые есть в домах, их надо привести в уничтожение. Еще страшная вещь, которая постигла нас, раньше был разговор, я помню, и в Луцке так говорили, ну телевизор как, придни... Ну, одобрить його, не одобрить, одні говорять одно, другі говорять другое. Те, які прийшли з міра, говорять, братья, вони вже нам надоели. А те, які вже давнішні вірші, говорять, ну, треба смотреть это, там, новості і що прочее. Сьогодні вже його не треба. Он уже покрит пилью, якщо там кого є. Сьогодні телевізор в кожному кармані. И те вещи, которые там таки безобидные, какие-то зубатые, и все, дети смотрят, кто виноватый будет. Дети смотрят, кто им дал в руки, они еще ничего не приобрели своими руками.
Поэтому помоги Господь выйти с этого места, сделать ревизию, братья и сестры, потому что ангел, который будет послан и соберет все соблазны и делающие беззаконие, это начало беззакония. И иначе ничего не будет. Он не отступится от своего слова. А это сегодня не есть укор, это есть голос. Это тот, который сегодня хочет меня предупредить и вывести из того состояния, если таково и есть. А кто сегодня идет твердо, держись вечной жизни, держись узкого пути. И поэтому ты никогда не прогадаешь. Ты будешь вознагражден в вечности, на которой мы сегодня нет слов объяснить это, что Господь приготовил любящим Его. И второе дальше, подобное место, которое тоже предупреждает о том состоянии, как было в дни Ноя. Что в дни Ноя, я думаю, что самое страшное было, и на что Господь особо обратил внимание, и поэтому Он сказал конец всякой плоти, потому что сыны Божьи перестали быть сынами Божьими. Нету больше сынов Божьих, нету больше за чего держать эту землю, нету больше той соли, которая могла бы осолять этот мир, нету ее, только ты одиной. Поэтому вот как бы выход из того, что ты не должен погибнуть, вот строй строение. И слово «не думали», оно сегодня присуще нашему миру, присуще всем людям. И что-то оно присуще нам. Поэтому сегодня вот есть возможность, и Дух Божий говорит об этом, чтобы мы были думающими людьми, мыслящими очень серьезно. А вследствие того, кто не мыслит. Сколько раз задаюсь такой мыслью, ну, кажется, много народа. Даже в этом собрании, если взять по отношению мира, то это небольшое число людей. Из тех, которые сегодня числятся народом Божьим, мы прочитали, один берется, другой оставляется. По причине, что не расстаются с этим миром, по причине, что подружились с миром, по причине того, что позволили ходить путями мира. Такое страшное сегодня, где бы раньше могла мать так позволить себе на бытие так раздета и свободно находиться пред множеством глаз. Сегодня народ Божий позволяет себе находиться, туда ходить. Говорит, ну что, отдыхать надо. Отдых, братья и сестры. Он сказал ученикам своим, идите в пустынное место, там отдохните. Отдых его, он ушел. Рано утром молиться, отдых, братья, там отдых. Если не нашлось у нас время туда пойти, есть за что сегодня кричать. Вот они наши дети. И те, которые уже их нету. Вот отдых туда, там его находить. Он рано, еще все люди спали, он шел на этот отдых, говорить с отцом. А если нас не хватает на все время, то такой результат. Итак, последнее слово. Слово бодрствования, и так бодрствуйте, потому что не знаете, который час Господь ваш придет. Слово бодрствования еще относится до времени. Он сказал ученикам своим, пободрствуйте вместе со мною. Если мы вкладываем время, это было время Гефсимании, и он сказал, пободрствуйте вместе со мною. Ну, с этого места можно было понять, он пришел один час, молился, другой час, третий раз. Ну, мы так сказали. Воно так было. И вот слово бодрствование, он говорит, пободрствуйте вместе со мной. Поэтому помоги нам, Господь, сделать шаги. Если этого не хватало, если этого было мало, если это не делается, братья и сестры, будем делать.
Пободрствуйте вместе со мною. Почему? Еще одна причина. В Гефсимании сгустилась весь мрак силы тьмы ада. Я думаю, что мы сегодня в то время живем, где силы ада сгустились. И мы видим сегодня вокруг нас, вот что с человеком делается, принимается, ну, законы, которые не влагаются в разум. Говорит, да, это хорошо. И всякого другого рода, всякого распутства. Вот, ну, это хорошо. А слово, то и сгустилось вся сила тьмы ада. И мы читали, что так было в одниное, так будет пришествие Сына Человеческого. Накануне Его пришествия это следы, это позывные, которые сегодня пришли на землю. А мы сегодня, как народ Божий, Он говорит, бодрствуйте вместе со мной. И если мы это будем усиливать в домах наших, ну как-нибудь помолился, ну пошептал, братья, сестры, помоги нам, Господь, Ему слава, аминь. Брати і сестри, зараз буде у нас спів. Під час співу ми будемо мати матеріальне служення. Не забувайте, що недавно у нас пройшов похорон сестри Ліди Шевчук, так що похоронний фонд треба поповняти. Хто залишився должниками, будь ласка, возмістіть долги. Хай Бог благословить всіх. Давайте зараз спів, загальний спів. Після того я просив би, щоб Толік Філовець хоч 5 хвилин сказав коротеньке таке слово, добре? І брат Льоня Демчук, який буде вже уїжджати з неділі, буде вилітати назад в Україну. Він скаже своє останнє слово коротеньке, призве нас до молитви, і ми помолимося. Помолимося і благословимо його. Ну і в кінці будемо мати ще молитву за нужди Божого народу. Будь ласка, зараз спів. Наша жизнь – это Бог, наша радость – Иисусе, наше счастье лишь в Нем, только в Нем. И раскрыт нам едино в семейном союзе, за Христом мы пойдем. Oh,
Разом з вами, дорогі брати і сестри, хочу сказати слава Господу. Бог благословив кожного із нас, і ми маємо добрий час цього недільного ранку стояти перед лицем Господнім і славити Його ім'я. Він достойний слави, честі і подяки від кожної душі, яка знаходиться на цьому місці. Він нас спас не по ділам праведності, які би ми створили, брати і сестри, але через свою велику милість Він спас нас. Читаємо Ефесянам 2 розділ, 8 вірш. «Ібо благодаттю ви спасені через віру, і сіє не от вас Божий дар, не от діл, щоби ніхто не хвалився». Щоби ніхто не хвалився, браття і сестри. Знаєте, люди сьогодні багато хваляться різними речами. Хваляться такими речами, ну, здається, нема чим хвалитися. Але люди хваляться сьогодні. Але, дорогі мої, я би хотів би призвати сьогодні кожного із нас, щоб ми сьогодні розуміли, чому ми сьогодні на цьому місці. Це не наша заслуга. Це не наш вибір був. Це Господь вибрав тебе і мене. Чим ми були краще за інших людей, які сьогодні в цьому світі погибають, не знаючи спасіння, не знаючи Божої ласки. Але Господь спас нас. І не по ділам праведності, які ми створили, а по своїй великій милості, за що слава нашому Господу. Ми повинні завжди бути вдячними Йому за милості Його і за блага Його. І повинні цінити тим, що Господь дав для нас. Не хвалитися сьогодні тими речами, які хваляться люди, які не знають Бога. Але часто буває таке, що і серед християн хваляться люди такими речами, якими нема за що хвалитися. І навіть те, що Господь для нас дав, Його подарунок, ми не можемо цим хвалитися. Це Його дар. І подарком хто може хвалитися? Це подарок, це не наше. Це Він дав для нас, дорогі мої брати і сестри. Ми повинні смиритися перед Господом нашим, розуміючи те, що Він сьогодні той, який турбується за нас, який піклується про кожну людину. І Він бажає, щоб ми були з ним не тільки тут на землі, але й в вічності. Господь приготував прекрасне місце для дітей своїх. Чи цінуємо ми сьогодні тими речами? Речами тим, яких ми сьогодні не бачимо очима своїми. Ми не бачимо багато чого сьогодні своїми очима. Але люди здатні хвалитися тим, що бачать сьогодні. Ось це матеріальне, вони хваляться своїми домами розкішними, ще чимось іншим. Але нехай Господь поможе нам, як християнам, які прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, які прийняли Його в своє серце, щоб нам хвалитися Божою благодаттю і смиритися перед Ним. Сьогодні брат казав шукати Господа, благодать Божу. А кому Господь дає благодать? Смиренним Господь дає благодать. Нехай Господь поможе смиритися перед Господом, розуміючи Його волю, розуміючи Його покликання, те, що Він покликав нас на добрі діла, брати і сестри, щоб ми творили добрі діла, живучи на цій землі. Поки що сьогодні серце б'ється в наших грудях, щоб ми могли творити волю Божу, прославляти Його, величати Його. Він достойний слави, Він достойний честі і хвали. І я разом радий сьогодні разом з вами бути і прославляти Його ім'я святе. Він достойний слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, брати і сестри, цей час, який ми маємо від Господа, дав нам Бог, і ми благословені тим, що можемо бути в зібранні. Я дякую Господа за той час, який я міг бути з вами разом в церкві вашій, ось відчувати благословіння, переживати Божі благословіння. Слава Господу! Я дякую Бога за це. І сьогодні, як завжди, ви знаєте, ми дивимося на годинник і завжди, хоча б ще 5 хвилин додавали, здається, вже вспіли. Запізнюємося, десь спізнюємося і так далі. Ну, є час, ми сьогодні обмежені часом. Але дякуємо Богу, що ми, як християни, діти Божі, ми знаємо, що в нас є благословіння в тому, що недільний день, і особливо ми цінуємо цей день, ми спішимо в Дім Божий, для того, щоб разом побути в спільності і прославити нашого Господа. Слава Богу! І я вірю, брати і сестри, кожний раз, коли ми йдемо в зібрання, Бог щось говорить до нас. Бог говорить до нашого серця. Але інше, як ми будемо реагувати на те, і як ми будемо дійсно змінюватися від Божого Слова. Читаю я також текст Божого Слова, і хотів би залишити для всіх нас, як на роздумування,
того, що говорить нам Господь. Книга Екклезіаста, 3 розділ, 1-2 вірші, ми читаємо такі слова. «Всьому під небом свій час, всякому ділу своя пора, час родитись, час вмирати, час насаджувати, час виривати насаджене». Я думаю, для нас знайомі ці місця писання, правда? «Всьому свій час». Не раз, коли ми отримуємо запрошення від молодих людей, які запрошують на весілля, ось не знаю, як тепер, ну, напевно, раніше писали там текст Божого Слова і писалося «всьому свій час». І ми розуміли, прийшов час одружуватися тим молодим людям. І ось Слово Боже каже, всьому під небом є свій час. Ми розуміємо, ми обмежені часом, але важливо знати, що в нашому житті має бути головним, що не зовсім, тому що ми не можемо стримати час. Мені дуже подобається, коли ми читаємо в Старому Заповіті, 1 Паралепімнон, 12 розділ, 32 вірш, особливо, коли вже цар Давид мав царювати, і ми читаємо, «І синів Ісахарових прийшли люди розумні, які знали, що коли потрібно робити Ізраїлю. Їх було 200 главних, і всі брати їхні слідували їхньому слову». До Давида прийшли люди. Навколо нього приходили і приходили більше і більше людей, тому що Давид, дійсно, він ставав царем. Але ось читаємо, із синів Ісахарових прийшли люди розумні. В чому була мудрість цих людей? В чому полягало саме те, що сказано в Біблії, вони були розумні? Які знали, що коли потрібно робити. Ви знаєте, подібно, як навіть весна приходить, і ми займаємося, є поле, ми сіємо щось, є насіння, є дуже добре насіння, але якщо трошки спізнився, то навіть яке б не було добре насіння, не буде вже того результату. Чи не так, брати і сестри? Ну так. Я думаю, що всі ми трошки знайомі з тим. Навіть краще, найкраще насіння. Але якщо пізніше вже посадив картоплю в червні, а то й в липні, який би не був би сорт, результату доброго там вже не буде. Є своя пора. І ті, хто працюють з землею, вони знають, тільки сніг зійшов, трошки часу, влага є в землі, і вже до праці. І результат. Прийшли люди, і люди розумні, які знали, що коли потрібно робити. Як би хотілося дійсно в нашому житті, брати і сестри, той час, який дав нам Господь, використовувати розумно, тому що вже вчорашній день не наш, завтрашній ще не наш, а сьогодні наше, ми живемо. І тому Господь дає нам право використати час розумно. Апостол Павло в посланні до Ефесян в 5 розділі ми читаємо так, 15 вірш. «Тож пильнуйте, як вам треба поводитись, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня». Дійсно, як важливо, як я сказав, робити все в правильному часі. І я хотів би так декілька таких моментів саме в тому житті, яке ми маємо від Господа. Є всьому свій час. Є всьому свій час. Приходить час, молоді люди одружуються. Є час. Як ми читали, час народжуватись. Народжуються дітки. Є пізніше час вкладати в цих дітей щось. Для того, щоб пізніше в чеканні, що ми щось отримаємо добре. Але якщо я не вкладав туди нічого, то що я можу отримати? Якщо я не вкладав туди свій час, в життя своїх дітей і так далі, що я можу отримати? І тому дійсно, як є час ось вкладати в своїх дітей, дійсно не жаліти часу, але це принесе благословіння. І це не буде марно витрачений час в нашому житті, коли ми їм віддамо свій час. Да, ми дуже зайняті, в нас немає часу, може, інколи для себе, але ми повинні розуміти, діти з нами не завжди. Якийсь час прийде, і вони залишають наш дім. І все, вони дані нам до часу. І те, що ми вклали,
те, що ми дійсно присвятили для них, воно залишиться з ними. Пам'ятаю історію одного батька, в одній сім'ї виростав син. І син виростав, але батько був дуже зайнятий своїми справами. І так, як кожна дитина, вона хотіла уваги від батька, але батько був дуже зайнятий. І ось син чекав цього часу. Може, якраз батько зверне увагу. Може, якраз батько зверне увагу і приділить цей час для мене. Але час проходив, і син підростав. І одного моменту, це було вже ввечері, син повернувся додому. І коли батько побачив цього сина, на голові в нього була зовсім друга зачіска, волосся все ось так, і різні кольори були на голові. І коли батько побачив сина, каже: «Сину, мені потрібно з тобою поговорити. Мені потрібно з тобою». А син каже: «Тату, у мене немає часу для тебе. Я не маю часу для тебе. Я маю свої справи». Втрачений час. Як шкода втрачений час. І тому Слово Боже каже: всьому під небом є свій час. Кожна людина має 24 години в сутки. Кожен із нас, ми маємо той самий час. Хтось каже: як ти вспіваєш? Є мудрість. І ми читали перед тим, із синів Ісахарових прийшли люди розумні, які знали, що коли потрібно робити. Є час, і тому як важливо не упустити його. Є час, коли діти підростають, і знову ж таки час слухати своїх батьків. Коли батьки вже, або діти виросли, мають свої сім'ї, зовсім трошки по-іншому. Але є час слухатись, заробити, так би сказати, собі благословіння в своє життя. Як інколи діти, може, навіть не розуміють, що це залог благословіння їхнього життя, час слухати своїх батьків. І Слово Боже каже: шануй свого батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довголітній на землі. Це є благословіння, час. Я пам'ятаю, одного разу в нас був один брат, проповіді він сказав таку фразу, каже: сьогодні я би показав всім людям, як потрібно шанувати стареньких людей. Я сьогодні показав би, як потрібно їх доглядати. Але в мене їх немає. Батьки відійшли в ранньому віці. У мене, каже, немає сьогодні батьків. І тому навіть те, що коли ми маємо стареньких батьків з нами, є час, не вічні вони з нами. Навіть якщо їх доглядати потрібно, ми повинні розуміти, це те, що Бог сказав в своєму слові: шануй свого батька і матір. І буде тобі добре, будеш довголітній, будеш мати благословіння, які дійсно приходять в життя. Тому, брати і сестри, дійсно, як би хотілося, щоб в нашому житті ми були тими людьми розумними. Тож пильнуйте, як вам треба поводитись, не як немудрі, а як мудрі. А мудрі люди знають, що сьогодні користуємося, а взавтра ми не знаємо, що прийде. Багато людей інколи можуть планувати ще на багато-багато років. Дійсно, інколи, може, і ми складаємо плани, але ми не знаємо, що буде взавтра. Дійсно, Бог дає благословіння, чоловік, дружина, але як інколи відносин немає правильних. Люди ніби двоє, але разом з тим немає між ними цих прекрасних відносин. І тому є час будувати відносини, особливо, коли молоді люди одружені. Як є час прекрасний будувати відносини, для того, щоб сім'я була міцною, для того, щоб сім'я була благословенною, як інколи, ось, ну, звичайно, сьогодні не час, тому що ми дивимося, мало часу залишається, але хотілося, Слово Боже каже, всьому під небом свій час. Будуйте, молоді сім'ї, чоловіки, дружини, не скупіться на хороші слова, будуйте свої сім'ї, хай діти бачать, що дійсно є між вами любов, порозуміння, це є час будувати. Прийде час, коли, звичайно, інколи люди цінять, може й шанують, але буває пізно. Буває пізно. І тому поки дає Господь сьогодні час. Приходить час, дійсно, коли підростають наші діти, показати їм час служіння для Бога. Як прекрасно є, коли час ми віддаємо, і це є час покаятися і служити Господу. Хтось інколи каже: ну, ще не тепер, пізніше я примируся з Богом, пізніше я своє життя посвячу для Бога, сьогодні ще я хочу пожити для себе. Друзі, ми не знаємо. Але Слово Боже каже, що ворог ходить, як лев, що ричить, шукаючи, щоби когось пожерти. Сьогодні Господь дає час. Дійсно, хто може ще не вирішив своє життя посвятити для Бога, посвятіть його і служіть йому. Дійсно, в покаянні прийти до Господа.
Одного разу, коли я читав одну книжку, яку написав мій дядько, покійний Тимофій Каленюк, і він зазначив в цій книзі, він написав таке, якби, історію, історичний нарис, походження родини Каленюків. Ось, і дійсно, як все пішло на в минуле. Одного разу був момент, коли наш дід покаявся. Прийшли місіонери туди на Тернопільщину, почали проповідувати. І хто як віднісся до цього? Хтось прийняв слово, хтось просто подивився, сказав, ні, я віри міняти не буду. Який народився, такий буду помирати. Але мій дід, коли почув це слово, він зрозумів, що потрібно поміняти щось в своєму житті. Потрібно не так. Потрібно так, як Євангелія пише. І ось коли він покаявся, коли далі життя продовжувалося, то на 2002 рік в родині тільки одні Каленюків 283 особи, які служать Богу. Слава Богу! Але зовсім по-іншому ми можемо зустріти. Я думаю, кожен із вас, ви можете подивитися і свою родину. Десь був той час, хто перший прийшов до Господа. Хто перший зробив оце рішення служити Богу. І яке благословіння, і яке благословенне потомство. Тому сьогодні дійсно це є благословенно. Молодь, коли може хтось думає, ще не тепер, може ще пізніше. Зараз буду жити ще для свого задоволення. А пізніше якось віддам своє життя для Бога. Друзі, можемо обманутися. Сьогодні час. Сьогодні час посвятити своє життя для Бога і віддати йому саме прекрасне, юність для Господа, щоб дійсно служити йому і мати благословіння в Господі. Це є благословенно. Бог дає кожному можливість прийти і своє життя дійсно поправити. Тому Слово Боже каже, тож пильнуйте, як вам треба поводитися. Не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Як ми сьогодні використовуємо час? Є час дійсно творити добрі діла. Це те, що ми не знаємо, але це основа, як написано, нашого майбутнього. Те, що ми вкладаємо сьогодні, роблячи дійсно во ім'я нашого Господа і для слави нашого Бога. Написано, що щоб ми чинили добро, збагачувалися добрими вчинками, були щедрі, охочі допомагати іншим. Для чого це все, друзі? Для чого це все? Написано, складаючи собі скарб. Ми собі складаємо, ми собі це робимо. Інколи хтось думає, ну для чого це все? Але є вічність, яка відкриє перед нами те, що було заховане тут на землі. І це буде відкрито. Написано, складаючи собі скарб. Це 6 розділ, перше послання до Тимофія, 19 вірш. Складаючи собі скарб, добру основу майбутнього, щоб досягнути істинного життя. Хай благословить нас Господь. Життя не є таке довге. Ми інколи на похоронних зібраннях дивимося і думаємо, да, таке коротке життя. І я думаю, кожен із нас ставить собі питання, а як би його прожити так, щоб бути дійсно плідним для Господа, щоб бути посвяченим для Бога, щоб коли оглянувся на своє життя і дивився, слава тобі, Господь, не напрасно, не даремно прожив, тому що ти мій Бог, і я хочу тобі дійсно своє життя повністю присвятити. Тому хай благословить всіх нас, брати і сестри, Господь, і молодь, і старших, і в середньому віці, щоб ми пам'ятали, що час даний нам тут на землі, але є всьому свій час. Є своя пора, є те, що ми можемо робити тепер. Хтось, може, має бажання, о, хотів би десь щось трудитися і так далі, але вже не дозволяє вік, не дозволяє, може, здоров'я, але є сьогодні благословенний час. Тому хай Бог благословить нас на те, щоб ми розуміли і використовували час, і щоб в цьому часі ми могли прославляти нашого Господа. Всьому під небом свій час, всякому ділу своя пора. Та благословить нас Господь. Я хочу разом з вами також подякувати Господа за той цінний час, який я мав тут з вами і в церкві. І дякую те, що дійсно Господь благословляє свій народ. І коли ми відкриті серцем своїм, коли ми чуємо голос Господа, ми можемо служити йому і благословенне ім'я його хай буде в нашому житті. Тому я закликаю всіх для молитви, щоб ми прославили нашого Господа, щоб ми возвеличили його за те життя, яке ми маємо. Ми є щасливі в Господі, але навколо нас є люди, які гинуть, навколо нас є люди, які уходять в вічність, непримиримі з Господом. Інколи ми, може, думаємо, ну ця людина знає про Бога, ну той знає про Бога, але не важко просто відкрити уста і сказати щось про Бога.
тому що це є наш час. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми могли використовувати час, бо дні лукаві. Як ми чули, було сказано про той час за днів Ноя. І ви знаєте, коли аналізувати життя декількими цими віршами, їли, пили, женились, виходили заміж. І, здається, не було іншої вищої цілі. Да, це все потрібно. І їсти, і це все, і приходить час, і одружуватись, і виходити заміж. Це все нормально. Це нормальні речі. Але щоб не тільки наше життя, воно поверталося навколо цього. Щоб ми мали вище щось, для того, щоб дійсно Господь був прославлений в нашому житті. Тому хай буде звеличене ім'я Його. Ми преклонимося перед Ним і прославимо Його. Йому хай буде вся слава. Амінь. Благословенне ім'я Твоє, Отець Небесний, хвала Тобі, Боже наш, та Божий Небесний, Храмен, Дух Святий. Благословенне ім'я Твоє, Отець Небесний, слава Тобі, Пастир, Добрий наш. Арбіте Небеде Глава, Любіша, Гебеде, Храма, Нагава, Душтами, слава Тобі, Святий. Подяка Тобі за Твою благодать, подяка Тобі за Твою милість, Господи. Слава Тобі, Спасителю, Алілуя. Я дякую Тобі, Храміна Глава, Любіша, Гебеде, Храма, Нагава, Душтами, Дух Святий. О, Храме Нагава, Гебеде, Храма, Нагава, Душтами, хвала Тобі. Хвала Тобі, добрий пастирю, алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава. Хай буде благословене ім'я Твоє, Отець Небесний, арбітере мене лаву душами. О, величай ім'я Твоє, святе прославляй. Арбітере мене гейсом, де мене права лаву душами. Алілуя, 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 слава Тобі, доданий час, Твою Богу, Господь дарований. Арбітере мене гейсом, де мене права лаву душами. О, слава, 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 слава. Слава, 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 слава. Аво, черебете ребене гейсо, гебене параманау дештабен. Арбіте ребене гейсо, гебене параманау дештабен. Алілуя. О, хвала тобі, Господь, слава. Слава, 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 слава. Алілуя, краліне гавене гейсо, гебене параманау дештабен. Алілуя. Благословенне ім'я Твоє, Отець Небесний, алілуя. Алілуя, ми дякуємо Тобі, Господи, Боже наш, за той добрий час, який ми маємо від Тебе, алілуя. Хвала Тобі, Господи, благословенне ім'я Твоє, Отець Небесний. О, хвала, хвала Тобі, Господи, слава, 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 слава Тобі. Хай, Господи, ім'я Твоє буде прославлене в житті нашому. Кожного часу хай буде благословенне ім'я Господа. Во всякое время, алілуя, в устах наших хай буде хвала непрестанна. Алілуя, Дух Святий, кламена главу диштамен, алілуя. Хвала Тобі, Господь, алілуя, Боже наш. Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі, Спасителю наш. О, яке, Господи, є велике благословіння ми маємо, що ми можемо бути разом з народом Твоїм, що ми можемо, Господи Боже, спішити в цей дім молитви, поспішити туди, де є Твоє Слово, де є присутність Твоя, Господи, де є праця Святого Духа. Хвала Тобі, Господь, алілуя. Це є мудрість, Господь, алілуя. Це є мудрість, алілуя. Тому що там мудрість тих дівчат була в тому, що вони, Господи, запаслися єлеєм, Господь, алілуя. О, слава Тобі, Господь, алілуя. Хвала Тобі, Спасителю наш, дякуємо Тобі. Господи, ми вислухали Слово сьогодні. Просимо в Тебе, дай, щоб це Слово знайшло місце в нашому серці, Господь, алілуя. О, Господь, і щоб принесло плід для Твоєї слави, для Твого славного імені. Бо Ти сказав, коли ми принесемо багато плоду, тим прославиться Отець Небесний. Хвала Тобі, Господь. А сьогодні то є добрий час, Господи Боже, Ти даєш нам, щоб ми могли, Господи, дійсно, Господи, розуміти і, Господи Боже, використовувати його розумно і пильнувати над своїм життям. Пильнувати, Господи, кожного разу. Хвала Тобі, Спасителю. Дякую Тобі, Господи, за цю можливість. І яку я мав в цій церкві, Господи, дякую Тобі за братів, Господи, сестер, за весь Твій народ, Господи. Хвала Тобі, Спасителю. Алілуя Тобі, Бог наш, ми дякуємо Тобі, що в імені Твому ми знаходимо насолоду, що в імені Твому святому ми знаходимо радість життя нашого. Хвала Тобі, Господь. Тому у всьому будь прославлений в нашому житті. Той день, який Ти даєш нам, Господи, використовувати розумно, щоб ім'я Твоє було звеличено і Твоє ім'я було прославлено нашим життям на всякому місці. Тобі хвала наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі.
Нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Будь ласка, брати і сестри, присядьте ще на короткий час. Неділя, нема куди спішити. Я думаю, що хто на роботу спішить дійсно, то я розумію таких. Тихенько тоді вийдуть, встануть і підуть, тому що треба на роботу. Але більшість ми не працюємо в неділю. Так що давайте будемо, наберемося терпіння і за день неділю посвящати для Господа. Більше в зібранні. Колись, брати сьогодні нагадували за ті часи, які були колись, як Бог благословляв. Але тоді так на часи не дивилися, не дивилися. Якщо зібрання проходило 3-4 години, получали благословення Боже, дощ благодаті Божі. Сьогодні ми хочемо, але так хочемо легко все получати. Але 2 годинки бігом ми додому, вже все, ми вже втомилися. Брати мої сестри, обстановка прекрасна. Кондишн працює, жари такої немає. Не стоїмо, я казав, брат Володимир, колись, як спічки в коробці. Стояли всі, стекло по стінах, але молилися, ставили Господи, радувалися. Чому? Бо Божа благодать прибуває. Сьогодні Господь говорив через Святий Дух, через Слово Своє, через проповіді братів. Так багато сказав Господь. І Господь говорив про те, щоб ми готували дорогу для Господа. Ви чуєте? Приготуйте дорогу для Господа. Святе богобійне життя, чисте серце, там Господь поселиться. І буде благословляти нас, але треба готувати. Лишні речі, непотрібні речі, треба передивитися в домах наших і викинути їх, щоб вони не мішали для того, щоб Бог діяв, щоб Господь благодатцю посилав. Давайте будемо про це нуждатися, і Бог буде благословляти нас, церква дорога. Хай Бог, Бог благословить всіх вас. Дякую всім гостям, які нас відвідали, які сьогодні послужили в собранні. Вибачаюсь перед тими, хто не міг послужити. Часу не хотіло. Бачу, Віктор Самоїлович теж є. Я думаю, що інше нас буде. Брат Віктор, обов'язково. Я бачу, там ззаді сидить. Він теж в гостях тут, із України, із Володимир-Волинська. Колись, коли я був в гостях, скільки, 6 років назад, то я ще зачитував сина його, Віктора. Коли прийшлось бути на Україні. Сьогодні він у нас в гостях, так що я думаю, що будеш, Віктор, що поділися Словом Божим, хай Бог благословить тебе. І останні всі гості, які є в нас, вибачаємося. Часу у нас не вистачає завжди. Для того, щоб всім поділитися, сказати те, що лежить на серці. Але ваша присутність є з нами, говорить про те, що ми разом. Ми всі стримимося до одного неба. І прийде той час, коли Господь нас забере. Саме головне на цій землі бути вірними Господу до кінця життя. І Господь нас покличе в небесні оселі. Там вже більше часу не буде. Там ограничення не буде. Там буде вічність. Там будемо славити Господа. Там дійсно наші співаки, які хочуть так багато сьогодні співати, там вже кінця не буде. Там можна буде завжди співати, бо там другого заняття не буде. Як тільки прославляти Господа. Ну а зараз, якщо є які об'яви, браття, будь ласка, скажіть свої об'яви. Я зачитаю нужди, які є. Ми завершимо молитву за нужди Божого народу, і тоді з миром Божим будемо роз'їжджатися. Женік, будь ласка, дітям мальчик, що є для молоді. Браті і сестри, моє об'явлення для учителів воскресної подросткової школи. В цю суботу у нас буде семінар. В суботу на 10 часов, пожалуйста, щоб ви всі були здесь, в церкві. Ми будемо проводити наш семінар «Ревність по Богу». Така тема нашого року. И просьба моя, братья и сестры, помолитесь за мою жену и за мою дочь Тину. Они будут отправляться во вторник на Украину, чтобы Бог благословил их там. Спасибо. Братья и сестры, молодь, не забудьте, что завтра молодежное служение, и приходьте все. Ну просто... Приходять навіть брати-служителя і кажуть, ну прийшли, а так мало молоді. Прийшли, щоб побути з ними, помолитися, щось для них сказати. Як прошлий понеділок ми говорили, буде бесіда. Ну так мало молоді прийшло. Молодь, не залишайте, то ваш вечір, ваше служіння. Я хотів попросити вас, церква дорога, щоб ви помолилися за нашого брата Володю. Йому будуть на цьому тижні робити операцію. Я не знаю, наскільки вона складна в очах врачів, а для мене вона є дуже складна. І тому прошу, помоліться, принесіть його на руках молитви перед Богом, він ще молодий. І та операція буде на цьому тижні. Хай Божа присутність буде там, і хай Бог благословить руки врачів, щоб операція пройшла успішно.
брати і сестри, довідник наш церковний, справочник, да, телефонів наших, вже готовий. Будь ласка, можете взяти там на виході. Будь ласка, візьміть один на сім'ю, хто бажає більше мати. Там Петро Бочинський все скаже, що для того треба. Так що, будь ласка, візьміть довідник телефони. Ну і за молодіжне. Молодіж, дорогая, цініть часом. Цініть. Це ваше зібрання. Не пропускайте його. Я пам'ятаю, коли в нас було молодіжне зібрання, ми спішили просто. Не раз з роботи відпрашувалися, щоб побути на молодіжному собранні. Сьогодні молодь може так просто, без поважної причини, залишати, не приходити. Молодь, дорога, йдіть на зібрання, хай вас Бог благословить. Буде молитися, щоб дійсно Божа благодать перебувала на вас завжди. І останні всі зібрання теж не пропускаємо. Хто бажає, щоб молитва звершилась над немовлятками вашими, над дітьми, дайте знати. І тоді слідуючу неділю, як обично, ми маємо третю неділю молитву над дітьми. Ми звершимо це служення. І ще одна об'ява. Ті, хто бажає вступити в зав'яз з Господом через святе водохрещення, будь ласка, вечором обов'язково всі прийдіть. Ми вас викличемо наперед сюди. Ми за вас помолимося. Ви скажете своє бажання, своє слово, яке у вас буде. І з середи вже почнуться заняття. Заняття до хрещення. Так що, будь ласка, хто бажає, ми вас побуждаємо просто. Що спішіть, старайтеся. Приймати святе водохрещення, заключати зав'яз з Богом, посвячати своє життя для Господа. Чуєте, діти віруючих батьків, автоматично ми в Царство Боже не йдемо. Ми маємо пережити перерочення, народження згори. Ми маємо посвятити себе для Господа, незалежно від того, що ти є син чи дочка пастора, чи діякона. Маєш посвятити себе для Господа. Зробіть це во ім'я Господа. Хай Бог благословить вас. Читаю нужди, які поступили. Помоліться за мою поїздку на Україну, Іван Хрипта. Ваня Хрипта буде їхати на Україну, буде молитися. Ну і в братській комнаті просив Ваня молитися за його дружину Марійку, яка захворіла. Будемо теж молитися. Пожалуйста, помоліться за нашу маму. В неї болить нога вже місяць і не проходить. Їй дуже тяжко ходити, дочка просить. І дякую за молитву. Помоліться за моїх діток, щоб їх Бог освободив. Вони зараз на ліченні, щоб вони отримали свободу, мама просить. Будь ласка, об'явіть, щоб люди здавали на похоронний фонд. Ми вже мали це. Дорогі брати і сестри, прошу помоліться за Надю і Вітю. У них сьогодні день народження. Нехай Господь їх рясно благословить і дасть їм надальше бути під охраною Божою, просять рідні. Поздравляємо Вітю і Надю з днем народження, хай Бог благословить вас. Не знаємо фамілії, хто це, але благословляємо. Дорогі брати і сестри, ми маємо великі нужди перед Господом. Просимо, допоможіть нам молитвами, щоб Бог вступився, вийшов нам на поміч. Дякую за молитву, ваші друзі. Нуждаємося в молитві церкви за сина, щоб Бог дав йому победу над гріхом. Батьки просять. Просимо церкву помолитися за невістку, щоб Бог укріпив її здоров'я і поміг благополучно родити. Батьки просять. Церква дорога, брати і сестри, дуже прошу помолитися за мою дочку Галю, щоб милосердний Господь оздоровив її, віру в молитву дітей Божих, з подякою за молитву мама. Прошу помолитися за дочку Оксану Лєвіцьку, щоб Господь її оздоровив, дуже страдає. Помолитися за Славіка також і його дітей. За Україну і моїх дітей просить мама. Помоліться за покаяння наших синів. Нехай Дух Святий остановить їх і дасть милість для покаяння. Батьки просять. Прошу помолитися за мою дружину Ірину. Вона захворіла. І за мого тестя Сашу Шевчик. Йому занесли інфекцію в стоматолога. І він має температуру більше, ніж за 100. Вже пару днів і антибіотики не допомагають. Дякую, брат Роман. Зять уже Роман переживає за тестя свого. Будемо молитися за Сашу Шевчика, щоб Господь його зцілив, і за Іру, щоб Господь дав здоров'я. Брати і сестри, просимо помолитися за глаза, щоб можна було читати Слово Боже. Дякую. Будемо молитися. Брати і сестри, помолитися за благополучний переліт на Україну, брат Віктор Склянчук. Будемо молитися. Просьба постійно молитися за мир на Україні і Ізраїлі, за мир Божий для покаяння многих. Молитися за успішний труд місіонерів во всіх странах. Будемо молитися. Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати нашу останню молитву.
Церква дорога, Господь наш є Бог сильний. Чує молитву церкви. Давайте будемо усердно молитися, з вірою молитися, і Бог буде відповідати на молитву народу Божого. Давайте всі стане шаною. Вознесемо таку гарячу молитву, молимося. Боже даш. О, ми ще раз цей час перед тобою стоїмо, Господь. Воздаса молитву до тебе, Господи, Боже даш. Дякую тебе, що Ісус, хвала тобі, слава тобі. Честь тобі, подяка тобі, вічний, благословенний наш Бог. За зібрання це, за благословення Твоє, Господь, Твоє слово, яке даруєш для нас. Слава Тобі, Ісус, хвала Тобі, Господь. Алілуя, Ти даш Дух Святий, хвала Тобі, слава Тобі, Господь, дорогий, Ти вічної любові нас полюбив, Господи, бордаш. Дякую, Тож, Ісус, дорогий, хвала Тобі, слава Тобі, Твоє слово, яке живе і діюче, через яке так багато Ти сьогодні говорив до нас. Боже, даш, ми Тебе дякуємо, наш Ісус, і просто Тебе в цей час останься з нами, Ісус, і благословляй нас своїм чудовим благословінням. Господи, бордаш, дуже дивилися до Тебе, на руках молити. Милості Те просимо, Господь, та любов, Те защити і благословіння. О, Господь. Боже, даш, ми Тебе щиро дякуємо, Господь, за це зібрання, яке дарував для нас, за Твоє благословіння, за Дух Святий, Господь, та любов, за цей дощ благодаті, який Ти проливав на нас. Слава Тобі, Господь, Ти так багато учив нас сьогодні, Господь, Ти говорив до нас, говорив через Твоє слово, Господь, та любов, через уста братів наших проповідників, Ти говорив через пророчесне слово, Ісус, дай нам ці слова всі прийняти глибоко наше серце, щоб вони принесли обільний плод для нас, Ісус, дорогі, щоб нам не бути просто слухачами забивчими, но і сповнітними слова Твого, бути блаженними в своєму дійснуванні. Боже наш, благослови наші браті, гостей, які нас відвідали, Господь, Дорогий Бог, Тож. Їх служення благослови Ісус, брата Льоню, який буде вже скоро уїжджати, Господь, назад в Україну, храни в дорозі, брата Володимира, Господь, Котобою, який нас відвідав, благослови його, його сім'ю там, в Росії, Господь, Дорогий Бог, Тож. Я ще раз те прошу, благослови нас усіх, всі ми нуждаємося в Тобі, Господь, ми хочемо цієї землі Тобі догодити, Твій святу волю виконати, Господь, Тебе прославити достойною славою, поможи нам дорожити цим часом, Господь, Дорогий Бог, Тож. Наша молодь, благослови Ісус, це молодіжний хор, і наша молодь, щоб вона мала ревність, Господь, служили Тобі, любили Тебе, Господь, щоб ми спішили на зібрання, і на своє молодіжне зібрання спішили. Боже наш, і тих, хто бажає бути, Господь, в членах церкви, хто хоче заключити завіт з Тобою, благослови, побуди їхнє серце, дай їм добре бажання, Господь, вступити в завіт з Тобою, Ісус, і своє життя посвятити повністю для Тебе, Ісус, дорогі. Благословляй, Господь, та Бог, Тож. Всі ці нужди ми несемо до Тебе на руках молитви, Ісус, дорогі. Благослови тих, хто буде пролітати через океан. Господь, Боже, храни в дорозі. Брат Іван Хрипто буде летіти на Україну, Господь, бережи його, будь з ним, Господь, та Бог, Тож. Я ще раз Тебе прошу, Ісус, благослови. Господь, Бордаш, Віктор Стенчук також, Господь, написав записочку, благослови Ти їх в дорозі, Ісус, дорогі. Я ще раз Тебе храни в дорозі, оберігай. Ти так багато хранив наших, Господь, людей, які прилітали, які летіли з України в Америку, або з Америки в Україну, Господь. Благословляй надалі, Господь, будь з ними. Дорогий Господь, я Тебе прошу, благословляй, Господь, хворих. Давай здоров'я для хворих, Ісус. Ти є сильний Бог, Ти не міняєшся. Сьогодні ми чули, Господь, як Ти колись діяв, Господь, та Бог, Ти не змінився. Сьогодні Ти той самий. Ісцеляй больних, Господь, являй Твою силу і славу. Сильний Ти Бог, любу хворобу ісцелити. Брат Вітя, мальчик просив за брата свого Володю, якого будуть робити операцію, Ісус, дай йому здоров'я. Боже наш, Ти бачиш, Господь, та Бог, тих, кого, Господи, бордаш проблеми, Господи, Дорогий Бог, та Саша Шевчик, тому що в нього інфекцію занесли врачі, Господи, Дорогий Бог, та я просто ісцелити його, Ісус, дорогі. Я останніх больних ісцеляю, Господи, я сильний Бог, ісцелити йому хворобу. Боже наш, спасайся від грішників. Наверни на дорогу правди тих, хто відійшов від Тебе, хто став у церкву, Господь, за кого просять батьки, моляться, плачуть. Боже наш, жінки просять за чоловіків. Боже, спасайте, я сильний Бог, щоб спасати. Кожне народження, благослови, Ісус, дорогі. Я стаю всі нужди, ми несемо до Тебе. Ти бачиш всі нужди, всі потреби, всі переживання, Господі, скорбі. Господи, Боже наш, являй Твою милість. На Тебе надіємося ми. І Тебе за саме дякуємо. За милості блага Твої. Прийми щиро подяку від нас, вічний Бог. Отець, Син,